Друзі, сьогодні в нас незвичайне інтерв'ю. Сьогодні нам буде допомагати розмовляти з Едуардо Гереро Олексій Хахльов. Він дуже гарно знає іспанську і краще мене знає українську, тому він сьогодні буде перекладати, тому допомагати нам. Ну і перш за все хочеться спитати у Гереро питання. Нещодавно він доєднався до Зорі і як його прийняли в команді? Te uniste al equipo y ¿cómo te sientes? Me siento contento de llegar aquí, de pertenecer a este equipo y bueno, pues he venido con la ilusión de anotar goles y estoy contento de estar aquí. Счастливий бути в команді і кажу, що приїхав якби з місією забивати голи. Ти бачив вже декілька поєдинків, декілька міст, точніше нашої команди, нашої країни. І що можеш сказати взагалі про Україну, яке є уявище? Я вже бачив algunas ciudades de nuestro país y qué sensación tienes, qué opinas? No, creo que una ciudad muy linda y creo que sacarle lo mejor, pues sacarle el mejor provecho que tiene y hacer lo mejor para el equipo. Що дуже подобається моє місто, саме Київ, і хотів би допомагати майбутньому команді і надалі. Ти встиг вже потренуватись в Україні, зіграти матч. Чув щось раніше про нашу прем'єр-лігу і взагалі, що скажеш про наш чемпіонат? Я тренувався і хвастався контр екіпу. ¿Escuchaste antes de nuestro país algo por tu tierra o igual conoces, no sé, algunos momentos de Ucrania? Sí, ya como todo el mundo sabe la situación en la que se vive aquí, creo que una decisión que tomé yo de venir aquí y creo que estoy dispuesto a entregarme con el equipo y trabajar cada día. ¿Crees que eso, звичайно, чув безпосередньо цю ситуацію, яка відбувається в нашій країні? Але прийняв рішення приїхати сюди, тому що зацікавлений в команді і в допомозі для команди теж. Ну і останнє питання. Свого часу ти грав лівого вінгера, правого вінгера, нападника. На якій позиції зручніше йому грати? Ультима питання. Хочете де екстремо ізкерду, де екстремо деречо і там де пунта? І донде ти сієнтеш мас комодо в кампо? Bueno, pues creo que soy un jugador que me gusta trabajar. Y creo que no hay problema en cuál posición me ponga el entrenador. Le seré útil en cualquiera de las tres, tanto como delantero, de extremo. Каже, що він себе позиціонує як гравець, який любить працювати, тому немає ніякої проблеми, якщо його поставлять зліва, справа чи впереді нападника. Але більш, я думаю, так почувається комфортніше на вістрі. Дякую вам, хлопці. Дякую вам. Дякую.